шановний голово, шановні члени комітетів, дуже дякую за можливість сьогодні представити перший державний бюджет-проект, який надає новий уряд, сформований новою Верховною Радою. Зрозуміло, що 29 серпня було сформовано новий кабінет міністрів, і фактично за два тижні нові міністри і новий уряд повинен був не тільки повністю увійти в курс справ і займатися всіма поточними питаннями, а й фактично на фінальній стадії швидко підготувати, щоб до 15 вересня подати бюджет до першого читання до Верховної Ради. Чому так важливо було подати його саме вчасно, незважаючи на те, що досі ще не подана і не затверджена програма дій уряду, і є ряд інших обмежень, які, безумовно, не дають можливість повністю опрацювати всі ті ініціативи, які ви зараз дуже активно розглядаєте, голосуєте, які будуть мати вплив позитивний на цифри 2020 року. Цифра 15 вересня записана в Конституції, насправді один з найголовніших пріоритетів бюджетній політиці – це передбачуваність і повний розгляд бюджетної процедури. І дуже важливо, щоб бюджет подавався не тільки вчасно, а й з повним пакетом документів. Ви бачите, що окрім самого тексту бюджету і додатків, ви отримали дуже багато аналітичних документів, в тому числі звіт про фіскальні ризики і ряд інших матеріалів, які допомагають оцінити більш широко ситуацію, в якій Україна знаходиться зараз, і що ми плануємо, що ми бюджетуємо на 2020 рік. Також є ряд, окрім незатвердження програми ще уряду і не фіналізації, і не затвердження її вами, є ще ряд обмежень, які вплинули на ті цифри, які ми тут бачимо. Перше, і я прошу вас відкрити презентацію, я буду йти по презентації, яку ми зараз вам роздали. Перше обмеження номер один – це основні макропоказники, які лягли в основу даного бюджету. Макропрогноз, насправді, бюджет будується відповідно до абсолютно чітких правил і формул на основі макроекономічного прогнозу, який також подається Міністерством економіки і затверджується Кабінетом міністрів. Цей макропрогноз, на якому побудований наш бюджет, наш проєкт бюджету до першого читання, який ми подали, базується на макроекономічному прогнозі, затвердженому в травні 2019 року. Бюджетний кодекс дає нам можливість між першим і другим читанням Міністерства економіки переглянути цей макропрогноз, і якщо Міністерство економіки відповідно до всіх методик буде бачити, що є підстави для перегляду консенсус-прогнозу, а на це впливають в тому числі ті рішення, які Верховна Рада зараз приймає, в тому числі рішення по землі, в тому числі рішення по приватизації, концесіям, все, що зможе дати позитивний ефект на економічне зростання. І тоді, коли буде переглянутий цей прогноз, ми зможемо відповідно і цифри доходів в нашому бюджеті переглянути відповідно. Зараз же для нас, для Міністерства фінансів, уряду і відповідно для бюджетного комітету макроекономічний затверджений прогноз є даністю. І ця даність виглядає таким чином, як на слайді номер 2. Тобто у нас є ВВП номінальний, який запланований на 2020 рік, це 4,5 трильйона гривень. Економічне зростання поки що в макропрогнозі 3,3% ВВП. Це те економічне зростання, яке планується на 2020 рік, станом на, ще раз нагадаю, травень 2019 року. І інфляція в розмірі 6%. Відповідно, дуже багато інших також цифр в макропрогнозі. Можна або подивитись тут на слайді головні з них, або на сайті Міністерства економіки подивитись розгорнутий макропрогноз, де видно всі дані, які плануються, споживання, експорт, імпорт і так далі. Відповідно до цього макропрогнозу ми склали прогноз нашої ресурсної частини на 2020 рік. І 2020 рік, що важливо сказати про ресурсну частину чи про доходи нашого бюджету, що вперше уряд не подає разом з проєктом бюджету на 2020 рік так званий ресурсний зміни в податковий кодекс. Тобто цей бюджет, який ми вам подали, базується виключно на доходи цього бюджету базуються виключно на податковій системі, яка у нас є діючою на сьогоднішній день. Тобто 20% ПДВ,
18% податок на прибуток, 18% ПДФО з тим розподілом, який закладений, частково йде в місцеві бюджети, 1,5% військовий збір і, відповідно, всі інші акцизний, екологічний податок, які на сьогоднішній день є дійсними. Прошу також зауважити, що в цьому році 100%, ну, в 20-му році, 100% акцизу вже буде йти в дорожній фонд. В цьому році у нас туди перераховується тільки 75%. Відповідно, у нас абсолютно весь акциз буде йти в спецфонд, який йде на фінансування доріг. Ви знаєте, що ми обговорюємо, і є доручення президента уряду подати вам до 1 жовтня проекти законів щодо легалізації грального бізнесу, щодо легалізації бурштину і так далі. Ми ці законопроекти готуємо, коли вони будуть готові, будуть вони подані. Якщо Верховна Рада їх активно опрацює і ухвалить до другого читання, це можуть бути додаткові надходження, які відповідно можуть бути спрямовані на додаткові видатки, вже як вирішать народні депутати, сподіваюся, що в галузі там охорони здоров'я, освіти, якраз те, що нам треба поправити для того, щоб доходи від шкідливих речей, таких як гральний бізнес, все-таки йшли на якісь корисні і позитивні речі. Тому, якщо ще раз, якщо вони будуть схвалені, на сьогоднішній день бюджет побудований на базі чинні і доходи складають 1 трильйон 79 мільярдів 500 мільйонів гривень. Це та сума, яку ми плануємо перерозподіляти через бюджет. Якщо ви подивитесь на слайд 4 і слайд 5, дуже важливі для нас слайди, незважаючи на те, що з одного боку ми повинні мати доходи, які ми перерозподіляємо через бюджет, взагалі наша націленість на те, щоб як частка до ВВП цей відсоток падав, держава повинна ставати меншою, і ми повинні менше вилучати коштів у бізнесу і менше перерозподіляти. І проєкт таким чином, як він запланований, у нас є зниження і в державному бюджеті, і в слайд 5 це загальний фонд державного бюджету, ми плануємо зменшити цю частку порівняно з 2019 роком. Шостий слайд дуже важливий – це дефіцит. Фактично це головний критерії, які таргетує Міністерство фінансів. Ми, починаючи з 16-го року, вийшли на первинний профіцит, але загалом ми ще залишаємося дефіцитною країною, тобто ми витрачаємо більше, ніж ми заробляємо в кожен конкретний рік. Цей дефіцит ми постійно зменшуємо. Останні 5 років була дуже чітка задача, і ця задача, я сподіваюся, залишається, і ви всі її теж поділяєте на наступні роки, зменшувати дефіцит, щоб в якийсь момент, звичайно, це не можна буде зробити за наступні 3 роки, але ми повинні, і ми це обговоримо з вами, обговорюючи план дій уряду, вийти на профіцит. Це значить, що ми повинні жити за власними доходами. Тоді ми не будемо запозичувати все більше коштів для того, щоб профінансувати цей дефіцит. Дефіцит на наступний рік заплановано нами в розмірі 2%, 2,09%, якщо вже зовсім точно, до ВВП – 95 мільярдів. Сьомий і восьмий слайд присвячені державному і гарантованому державою боргу. Це насправді наша проблема. Після 2015 року, коли було проведено реструктуризацію, у нас було 3 роки вільних, коли нам не треба було погашати такі великі суми. І це дало можливість в тому числі економіці почати розвиватися. Але починаючи з цього року у нас повернулись дуже великі виплати за боргом. Майже 30% цього видатків бюджету 2019 року йде на погашення та обслуговування боргів разом. І наступний рік насправді не легший. Тому якщо ви подивитесь на спочатку цифри 8-го слайду, 438 мільярдів 100 мільйонів гривень заплановано, що в наступному році підуть на погашення та обслуговування боргу. Звичайно, Міністерство фінансів має стратегію по управлінню боргом, яка затверджена, є публічною, є на сайті, і кожен рік ми її оновлюємо. В ній написано, яким чином ми рухаємось для того, щоб зменшити і як борг до ВВП, і зменшити наші видатки на обслуговування. Зменшити це можна дуже просто, з одного боку, але це вимагає дуже-дуже тяжкої роботи. Ви знаєте, що нещодавно Fitch покращив наш рейтинг, японське рейтингове агентство навіть покращило на 2 позначки. Це довгий дуже процес, над яким ми б'ємося і будемо битися далі, для того, щоб наш
запозичення наші зменшувались і борг як ВВП зменшувався. Тому слайд номер 7 – це такий переможний слайд, тобто ми в наступному році погашаємо і виплачуємо дуже багато, але на кінець року ми повинні вийти на цифру 54,1%, це співвідношення державного та гарантованого боргу до нашого ВВП. Це взагалі дуже позитивна цифра, яку всі інвестори дуже позитивно будуть оцінювати. Загалом вважається, що 60% боргу до ВВП – це уже стійка така ситуація в країні. Ми все-таки хочемо піти далі, ми хочемо зменшити борг набагато глибше цієї цифри. І якщо ви побачите, раніше в державному бюджеті завжди було доручення вжити заходів щодо приведення боргу до 60%. Вперше сьогодні нам не треба з бюджетом разом подавати план таких заходів, тому що ми вже в ситуації, коли ми зменшили борг менше 60%. Слайд 9 і 10 – те, що хвилює в першу чергу, мабуть, громадян і соціум. Да, що ми закладаємо в даний бюджет з точки зору мінімальної зарплати та посадових окладів і першої тарифного розряду, який за собою тягне далі повністю всю сітку в освіті, в соціальному сфері і так далі. Ми, там є більш детальні розрахунки по всім рокам, які є. Тобто в порівнянні з цим роком ми піднімаємо мінімальну заробітну плату на 550 гривень. Тобто вона буде складати 4723 в порівнянні з 4173 в цьому році. І піднімаємо також посадовий оклад, перший тарифний розряд нашої сітки на 180 гривень. Це, звичайно, небагато. Але дуже важливий меседж, який ми постійно повторюємо, і дуже є великі дослідження наших партнерів з Світового банку, найголовніша проблема наша з точки зору зарплати – це низька продуктивність праці. Нам треба збільшувати продуктивність праці, тому що якщо ми будемо збільшувати мінімальну зарплату без зростання продуктивності, ми будемо вбивати наш бізнес. Тому що бізнес, для того, щоб продуктивність росла, дуже зрозуміло, що треба робити. Я вам дякую за те, що ви робите це останній місяць дуже активно. Треба покращувати ситуацію з верховенством права, треба робити всю можливу дерегуляцію для того, щоб бізнес витрачав мінімум на і виробництво мінімум на отримання дозволів, ходіння по мукам, а витрачав весь свій час на виробництво. Треба покращувати бізнес-клімат, щоб було більше інвестицій, кращі механізми, які за одну годину виробляють більше, тому що, ну, от відомо, що робітник в середньому в Україні виробляє, цю цифру вже багато хто говорив, стільки, скільки німецький робітник за 18 днів. Ми таке виробляємо за рік. Тому безумовно, ми хочемо і готові до розмови про підвищення заробітних плат, але це чітко повинно бути прив'язано до покращення умов, інвестицій і продуктивності. В цьому бюджеті, слайд 10, грошові видатки на оплату праці та грошове забезпечення, це бюджетна сфера, зростає на 24,7 мільярда і загалом складе 376,9 мільярдів. Це довідкова якби цифра для того, щоб показати. Далі трішки деталей по секторам. Слайд 11 – видатки на безпеку та оборону. В наступному році ми, закон вимагає не менше 5% від ВВП на безпеку та оборону, в наступному році ми заклали 5,4%. Це позиція президента і позиція безпосередньо РНБО. Повинно бути не менше, ніж 5,4. Ми їх заклали. Якщо ви подивитесь на розбивку, зразу хочу попередити, для того, щоб не було якихось непорозумінь. Якщо ви подивитесь на рознесені по 15 головним розпорядникам, да, це і Міноборони, і СБУ, і МВС, і так далі, цієї цифри, ви побачите рознесені тільки цифри, які відповідають рівню 2019 року. В проєкті бюджету з'явилась окрема стаття на суму 27 там, з невеличким добавкою мільярдів, які будуть розподілені РНБО до другого читання. Відповідно, знову ж таки, до бюджетного кодексу суми взагалі на безпеку і оборону розподіляє своїм рішенням Рада національної безпеки, і ми таким чином її тут відображаємо. Це рішення не було прийнято до подачі бюджету до першого читання, відповідно, ми цю суму, яка буде розподілена, окремо рядком зазначили. Я вже, мабуть, майже перебрала час. Я буквально телеграфним текстом по іншим сферам, і тоді буду рада відповісти на запитання. Щодо охорони здоров'я.
значить, в охороні здоров'я, незважаючи ще раз на мало часу, міністр і її команда переглянули повністю ті питання, які є, і у нас закладені на 2020 рік повністю запровадження тих частин реформи медицини, які зазначені в профільних законопроєктах. Тобто це і первинна медична допомога, і екстренка, і амбулаторна, і пріоритетні послуги, і стани, які повинні бути закладені також, і реімбурсація вартості лікарських засобів, програма, яка дуже гарно себе зарекомендувала, коли наші громадяни можуть отримати з відповідного списку безкоштовні ліки. Також створення спроможної системи громадського здоров'я. Тому 108 мільярдів разом цифра саме по державному бюджету, яка закладена в даному бюджеті. Щодо освіти, слайд 13. По освіті у нас закладено також і підтримка нової української школи, це і забезпечення засобами, і підвищення кваліфікації вчителів, і взагалі освітня субвенція, яку ми теж до другого читання будемо дивитися, переглядати, тому що завжди є слайд 13. У вас є? Ні, окремо є. Покажіть, будь ласка. На освітню субвенцію закладено 77,5 мільярдів. Щодо культури та інформаційної сфери, ви знаєте, у нас ці сфери об'єднані зараз в одне міністерство, тому координація між ними буде більш ефективною, але хочу зазначити просто на декілька речей, які завжди хвилювали Верховну Раду і суспільство. Перше – суспільне телебачення. Ми заклали повністю всю цифру, яка повинна бути для забезпечення нашого суспільного мовника – 2 мільярди гривень. Ми залишили і збільшили трохи суму на підтримку кінематографії – 1,3 мільярди. І також є 1,4 мільярди на підтримку різних національних театрів. Ще є ряд інших важливих програм. І насправді ті питання по культурі, які хвилювали, ми отримували запити, міністерство отримувало запити, вони всі відображені. Дорожня інфраструктура, як я вже казала, 100% акцизного фонду повністю йде в дорожній фонд. І в цьому році вперше ви не бачите окремих доріг, тому що дійсно повинна бути одна скоординована програма дорожнього фонду. Дорожній фонд прийде з міністерства профільне з планом будівництва доріг, і вони будуть уже безпосередньо для того, щоб була гнучкість, і для того, щоб не треба було, от як сьогодні виносяться зміни до державного бюджету на 2019 рік, перекидати з одної дороги на другу. Да, це питання оперативної, швидкого, гнучкого реагування безпосередньо того, хто відповідає розпорядника за дороги. Зараз ми плануємо, що це буде 69,7 мільярдів по саме від акцизу. Ще раз, ця цифра може бути більшою, якщо ми, економіка буде зростати, якщо ми з вами будемо ефективні в боротьбі з зловживаннями податковими, митними, а за це ще раз дякую за прийняття режиму про спільний режим транзиту законопроекту. Дуже сподіваюся на вашу підтримку в другому читанні закону про економічне авторизовані оператори. Це те, що нам дасть можливість припинити зловживання на митниці, і це теж відобразиться тут. Тому що тоді ми отримаємо вище, більше акцизів, тоді більше коштів підуть на дороги. Але я також хочу сказати, що от зараз у нас по спецфонду від міжнародних донорів стоїть 4,7 мільярди. Ця цифра потенційно може бути помножена набагато і збільшена дуже сильно. Чому? Наші партнери і Європейський інвестиційний банк, і Європейський банк реконструкції і розвитку готові виділяти суттєві ресурси на будівництво доріг і на інфраструктуру загалом. Всі попередні роки у нас було завжди від них відкрито грошей більше, ніж ми використовували. Ці кошти не дуже любили всі використовувати, тому що там жорсткий контроль, там європейська система закупівель, і там практично неможливо зробити якісь махінації. Ми хочемо, щоб цих коштів якраз на інфраструктуру і дороги виділялось більше, наші партнери на це готові, і зараз над цим працює міністр інфраструктури. АПК. Зараз у нас в проєкті бюджету стоїть 4,4 мільярди. Ця цифра стоїть на програму, одну програму, замість багатьох різних програм, особливо тих, по якому був від народних депутатів дуже великий негатив, да, підтримки тих, хто, в принципі, міг би ще багато кого підтримати, стоїть одна цифра 4,4 мільярди на здешевлення кредитів для малих фермерів, які захочуть купити землю або розвивати своє мале господарство. Ми повернемося до вас з більшими деталями, коли будемо безпосередньо подавати до другого читання законопроект, тому що це може бути як в формі прямої простої підтримки відсотків,
так і в формі створення фонду часткового гарантування кредитів, в якій, можливо, нам дадуть ще співфінансування наші міжнародні партнери, і тоді ця сума може бути суттєво збільшена. Енергетична незалежність. В бюджеті є і фонд енергоефективності, і теплі кредити, і ті програми, які обговорюються. Фонд регіонального розвитку. В бюджеті закладено 9,5 мільярдів на фонд регіонального розвитку. Кожен рік ми подаємо, Міністерство фінансів подає виключно цю субвенцію, яка вказана в бюджетному кодексі. В бюджетному кодексі немає інших субвенцій на розвиток, є тільки категорія «інші», яка дозволяє виділяти. Раніше, як ви знаєте, з фонду регіонального розвитку виділялась субвенція на соцеконом, виділялись інші субвенції в різні роки. Це питання до дискусії з вами. Ми пропонуємо обговорити, яким чином покращити критерії. І у нас є дуже чіткі зауваження від Рахункової палати по попереднім двом рокам і рекомендації Рахункової палати, як саме треба підходити до того, щоб ці кошти доходили туди, куди треба, щоб не було там якогось політичного впливу і щоб розподіл був прозорий і зрозумілий для всієї України. Тому зараз у нас одна цифра – 9,5 мільярдів фонд регіонального розвитку. 19-й просто до відома вам фонд щодо обсягу кредитів, які залучаються на реалізацію інвестпроєктів. Це те, що ми плануємо зараз по уже обговореним і підписаним договорам від Світового банку, ЄБРР, ЄІБ, КФВ, а також прямі кредити від урядів іноземних держав, які у нас працюють таким чином, що ми їх залучаємо і через бюджет виділяємо на конкретні програми. На закінчення хочу сказати, перше, що далі? Я розумію, що з одного боку є очікування від цього бюджету, найчастіше питання, яке нам задавали після подачі бюджету, покажіть, де тут 5% зростання. Я сподіваюся, що в профільному комітеті ми всі розуміємо, що якраз перегляд макропрогнозу і наша з вами спільна робота зараз по ухваленню тих законопроєктів, які ухвалюються, якщо воно дасть позитивний ефект на макропрогноз і Міністерство економіки, і Національний банк, всі, хто прогнозують цифри, будуть бачити суттєвий вплив і змінять його, ми безпосередньо, звичайно, зразу переглянемо і до другого читання це подамо. Друге питання – це те, що всередині самих програм, звичайно, до другого читання, по-перше, ми очікуємо на вашу пропозиції і на те, що буде проголосовано і як бюджетні висновки, і як окремі пропозиції. Ми очікуємо на дуже плідну і таку тяжку роботу наступні декілька тижнів для того, щоб і Міністерство фінансів, і безпосередньо головні розпорядники активно проговорили з вами кожну програму, KPI цієї програми, чого вона досягає, чого вона не досягає, і де ми хочемо рефокусувати наші кошти, тому що доходів завжди не вистачає на все, що потрібно. В минулому році, після отримання бюджетних пропозицій від депутатів, насправді комітет отримав два бюджети додатково до того, що було подано. Але це якраз і в чому і полягає мистецтво і бюджетного комітету, і нас з вами разом, для того, щоб той обмежений ресурс, який насправді в будь-якій країні обмежений, розподілити таким чином, щоб ми головні пріоритети Верховної Ради, Президента, уряду змогли заклати і забюджетувати. І ще на останній цей, найважливіша реформа, мабуть, в бюджетній сфері – це запровадження трьохрічного планування, середньострокового бюджетування. В минулому році ми вперше повинні були подати бюджетну декларацію на 3 роки. Міністерство фінансів її підготувало, це абсолютно інший якісно документ. На жаль, уряд її не розглянув і потім втрутився в це політичний процес, зміна Верховної Ради, зміна і так далі. Наша з вами головна робота буде якраз над бюджетною декларацією на 3 роки, яку ми розпочнемо вже з січня місяця наступного року, тому що саме вона покаже, куди ми йдемо наступні 3 роки і що ми бюджетуємо. Це фактично будуть вже наші бюджети на 3 роки. Тому Міністерство фінансів готове до плідної роботи. Ми готові представити бюджет на Верховній Раді, сподіваюся, будемо мати на це згоду бюджетного комітету. І ми готові далі до 3 листопада активно доопрацювати, щоб до 3 листопада подати уже уточнений бюджет до другого читання з врахуванням ваших бюджетних висновків.